З Міжнародним днем студента. Студентство – це візитівка Харківської області. Харківщина входить до десятки світових студентських центрів. І ми можемо пишатися нашою енергією, нашою потужністю, нашою креативністю і нашим великим надбанням – молоддю, яка є надією Харківщини, яка є рушійною силою соціально-економічного розвитку нашого регіону та, безумовно, духовним її наповненням. У скрутні часи, які на сьогоднішній день випали на долю держави, саме ви, молодь, своєю наполегливою працею, своїми здобутками у навчанні, спорті, волонтерській діяльності можете задавати тон та рухати уперед державу. Вітаю вас із Міжнародним днем студента. Юлія Олександрівна, шановний Сергій Іванович, стипендіатів 2016-2017. Студенти Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Анастасія Шадуро. Яніна Лотоцька. Студенти Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут Ганна Любівець. Марія Приходько. Студенти Харківського національного автомобільно-дорожнього. Студентка Харківського національного медичного університету. Студентка Харківського національного економічного університету. Курсант Національного університету цивільного захисту України. Студентка Харківського національного університету будівництва та архітектури. Студентка Харківського державного університету харчування. Харківський медичний коледж номер 2 Ірина Гармаш. Шановна Юлія Олександрівна, шановний Сергій Івановичу, шановні студенти, просимо вас зробити фото на пам'ять.